Для рівнянки Раїси Олександрівни сніжна погода – не привід радіти. На жінку наїхав трактор, що розчищав тротуар від снігу. Сталося це близько 8 години ранку, коли пенсіонерка чекала на зупинці тролейбус. Трактор наїхав на мене на пивзаводі, на зупинці. Цей, що чистить ковшом. Я не знаю, як він умудрився. Я йшла потихеньку на тролейбус, і вдруг я у ковші в тракторі. Із трактора викотилась, бо та саме, бо наїхав би на голову і задавив би. Попередньо у пані Раїси діагностували пошкодження зв'язок у нозі. Поступила близько 12:30, з болями в ділянці лівого колінного суглобу і обмеження рухів в коліні. Обстежуємо її, зробили рентген, перелому нема, там направили на УЗД. Коліно-сложниця, чи наскільки там пошкоджені зв'язки. Нині поліція з'ясовує усі обставини даного випадку. Медики кажуть, лишень за ранок до травмпункту поступило близько 20 пацієнтів. З настанням зими – 166. В усіх травми спричинені ожеледицею. Пацієнти з різними локалізаціями звертаються. Можуть бути переломи, розтяги, забої, рани. Працюємо в штатному режимі, ми до цього з року в рік готові. Один день пацієнтів більше, другий день пацієнтів менше, є години пік, повертання з роботи, ще хтось. У міськшеу запевняють, на дорогах міста працює 17 одиниць техніки. Усі вони задіяні для розчищення автошляхів та посипання сіллю. Пішохідні зони, тобто тротуари, на них задіяні 6 тракторів, які і чистять, і посипають теж солью для того, щоб уникнути гололюду. Щоправда, деякі рівняни цьому суперечать. Нарікають на комунальників, кажуть, пересуватися вулицями слизько. То, що вони не справляються, то це факт. Тротуари не почищені ніде. Дороги ще чистять, тротуари всі не почищені. Слизько скрізь. Вона упала, жінка на роботі поламала руку. Медики застерігають, у час ожеледиці без зайвих потреб не виходити з дому. Людям похилого віку, там чи необхідно подивитись вікно, чи посипаний тротуар, чи перед тим магазином, де воно посипано піском і сіллю, чи ні. Ну, почекати, коли там відповідні служби це зроблять, посиплють ту вулицю. Тоді піти за тим батоном чи за молоком. Додають, не менш важливо в зимовий період носити взуття із пористою підошвою, не тримати руки в кишенях, обходити металеві люки та не гуляти з краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Яна Євтушок, Богдан Котнюк. Новини Рівного.